Розділ другий. Магія давньогрецьких міфів Антична література постала на ґрунті давньогрецьких міфів, які зберігали мудрість пращурів, розповідали про те, що вони вважали добром, а що злом, увінчували вчинки людей, гідних жити в пам'яті народу. З плином часу ставлення до міфології змінювалося, однак вона і надалі залишалася основою античного світогляду. У цілому міфологія давньої Греції це оповіді про богів, про життя титанів і гігантів, про подвиги міфічних та історичних героїв. Найдавнішими були божества, які уособлювали сили природи. Їхніми діями греки пояснювали природні явища, як от зміну дня і ночі, грім і блискавку, шторми і бурі. Еліни уявляли природу як сукупність схожих на людей, вищих істот, що водночас виступали власне природними явищами. Від союзу геї Землі і Урана Неба народилися титани, старшим з поміж них був океан, молодшим крон. Діти крона під проводом його молодшого сина Зевса, в жорстокій боротьбі перемогли титанів і розподілили владу над світом. Громовержець Зевс став царем богів і людей. Посейдон морів джерел і вод, а їд правив похмурим підземним царством. Таке приписування природним явищам і стихіям, властивостей і характерів людей отримало назву антропоморфізм від грецького людина та форма. Кожен народ створював у своїх міфах образну модель Усесвіту. Для давніх греків такою моделлю стала гора Олімп, на вершині якої, за їхніми уявленнями, жили боги на чолі з Зевсом. Олімп. Символізував прагнення до святості, досконалості. Давні греки надавали особливого значення числу 12, день і ніч розділили на 12 годин. На небі виділили 12 зодіакальних сузір'їв із численних подвігів улюбленого міфічного героя Геракла, найзначущими вважали саме 12. Відповідно, і основних богів, які мешкали на Священній горі, теж було 12. Можливо, це пов'язано з тим, що число 12 можна отримати, помноживши 3 на 4. при цьому трійка символізує поділ світу по вертикалі, небо, земля і підземний світ, а четвірка сторони світу. Спочатку до олімпійців належали Зевс, Гера, Аїд, Посейдон, Гестія, Афіна, Артеміда, Арес, Гермес, Гефест, Аполлон і Диметра. А коли до них приєднався Діоніс, народився міф про те, що Гестія залишила Олімп, утомившись від постійних суперечок між богами. Іноді до олімпійців зараховують Афродіту. У такому разі вона посідає місце Аїда, який нечасто покидає своє підземне царство. Крім Олімпу, священної горою давні греки вважали Парнас, де, на їхню думку мешкали Аполлон і музи, дев'ять богинь сестер, що уособлювали поетичне і музичне натхнення, були покровительками мистецтв і наук. Наприклад, музою трагедії виступала Мельпомена, комедії Талія, танцю Терпсіхора, історії Кліо, до другорядних божеств грецької міфології належать сатири. І німфи. Сатири це лісові і гірські божества, демони родючості, почать Діоніса. Їх зображували волохатими і зцапиними ногами, кінськими хвостами і маленькими ріжками. Німфи уособлювали сили та явища природи, жили в печерах, полях, лісах, у горах, річках і джерелах. Вони були втіленням усього приємного, зворушливого в природі. Як ви вже знаєте, боги давньогрецького пантеону були напрочуд схожими на людей, тож мали цілком земні бажання, думки, почуття, ба навіть властивості смертим вади і недоліки. Вони вміли співчувати, жартували і гнівалися, жорстко мстилися тим, хто намагався дорівнятися до них красою, розумом або могутністю. Пригадаймо міф про титана Прометея, який вкрав за Олімпу вогонь і передав його людям. За це Зевс наказав прикувати непокірного до скелі і прирік на вічні муки. Боротьба титана проти верховного Бога це не просто змагання двох характерів, це протистояння двох світів, Зевсового, у якому немає місця людині, і Прометеєвого. Створеного для людини, саме прагнення Прометея допомогти людям вибороти для них право на гідне життя увічнило його образ. Якщо боги так схожі на людей, то і люди здатні дорівнятися до безсмертних. Одна з основних особливостей давньогрецької міфології полягає в тому, що її центром є людина. Тому, крім міфів про богів, існували легенди про героїв, найвідомішими з яких були Геракл, Ахіл, Одіссей, Персей, Тесей, Ясон, Гектор. Чи не найбільше давні греки шанували могутнього Геракла? Якось повсталі гіганти взяли в облогу Олімп, знаючи, що захистити богів може тільки смертний, Зев звернувся по допомогу саме до цього героя. Описи 12 подвигів Геракла свідчать про його надзвичайну силу і спритність у боротьбі з небезпечними міфічними тваринами, з велетнями і чудовиськами. У всіх цих випробуваннях він демонструє вміння битися в будь-яких природних умовах зі зброєю і голіруч, виявляє неабиякі розумові здібності. А відтак стає втіленням незламної фізичної сили, зразком мужності, сміливості і відваги. Однак у міфах про Геракла йдеться також про героїчне протистояння людини ворожим силам природи, про звільнення землі від панування всемогутніх невблаганних стихій. Так виявляється ще одна важлива ознака будь-якої міфології метафоричність. Метафора, тобто приховане порівняння, є основним способом мислення давньої людини. Еліни вважали, що кожен юнак обов'язково має опанувати три мистецтва мореплавця, громадянина і воїна. Саме ці три складові античного світосприйняття відбилися в основних циклах давньогрецьких міфів про аргонавтів. Фіванському та Троянському. За часів, коли подорожі Елінів у далекі краї та колонізація Середземномор'я тільки розпочиналися, незвіданий світ за морями видавався чарівним і небезпечним. Тоді і виникли міфи про кмітливих і відчайдушних мореплавців, здатних подолати будь-які Природні і надприродні перешкоди. До таких творів, зокрема, належить оповідь про подорож аргонавтів про золоте руно до колхіди на чолі з Ясоном. За владу в місті Йолк, що в Північній Греції, сперечалися двоє зведених братів, царі Пелі і Ясон. Після того, як Пелі став правителем, Ясон віддав свого сина Ясона в науку до мудрого кентавра Хірона, що виховав чимало героїв. Ясона взяли під своє заступництво богині Гера і Афіна, коли Ясон виріс, Пелій погодився повернути йому престол за умови, що небіж дістане золоте руно, шкуру священого золотого барана, яка зберігалася у священнім гаї під охороною страхітливого дракона. Хоробрий Ясон прийняв виклик, а супроводжувати його в небезпечних мандрах зголосилися герої з усієї Греції. Майстер Аргос під покровительцем Афіни побудував для них корабель на 50 весел, який назвав його ім'ям Арго, тобто швидкий. Серед учасників погоди були непереможний Геракл, легендарний співець Орфей, уславлена мисливиця Аталанта та інші. Очолити команду запропонували Гераклові, але той відповів нас зібрав ясон, він і поведе нас. Переживши чимало пригод, аргонавти добулися до берегів Колхіди. Однак найважче випробування було попереду. За золоте руно тамтешній цар загадав Ясону виорати Арасове поле залізним плугом, запряженим мідноногими вогнедишними биками, засіяти це поле зубами дракона, а потім знищити закутих у броню воїнів, які з них виростуть. З волі богів, донька царя, чарівниця Медея, закохалася в Ясона і допомогла йому виконати завдання. Передбачаючи, однак, що обіцяної нагороди герой не отримає, вона приспала дракона охоронця, аби коханий зміг викрасти руно. Уночі медея відпливла разом з аргонавтами. На зворотньому шляху втікачів наздогнав молодший брат Медеї. Він пообіцяв залишити аргонавтам Руно, якщо ті повернуть йому сестру. Але Ясон і Медея підступно вбили юнака. За це розгнівані боги щинили страшну бурю, і Арго провістив до шляху не буде, доки чарівниця кірка не очистить мандрівників від скверни. Відтак аргонавти вирушили на протилежний край світу. Коли до рідних берегів було вже зовсім недалеко, знову здійнявся шторм, що дев'ять діб носив арго морями і, зрештою, закинув його в мертву затоку на краю африканської пустелі. Вийти звідти корабель не міг, тож мандрівникам довелося нести його на плечах. 12 днів і ночей тривав перехід. У пустелі аргонавти зазнали великих утрат. Чимало героїв загинуло від голоду і спраги, у сутичках із кочівниками, від отрути піщаних змій, від спеки і утоми, аж раптом перед ними постав квітучий сад з озером. Діви німфи розповіли мандрівникам, що тут побував герой у лев'ячій шкурі, убив дракона, який охороняв сад. Викрав чарівні золоті яблука і, розколовши скелю, пустив з нею струмок до самого моря. То був Геракл, який залишив товаришів, аби за велінням богів здійснити 12 подвігів для царя Ефрисфея. Тепер саме він урятував аргонавтів від Спраги і струмком вказав їм шлях. Останньою перешкодою на важкому шляху мандрівників став острів Крит. Вхід до його бухти охороняв мідний велетень талос топлячи кораблі кам'яними брилами. Однак медея поглядом зачарувала велетня, і той впав у море. Нарешті героям вдалося дістатися батьківщини. Так і закінчується розповідь про перший загальногрецький похід, про відкриття світу і пошук знань. Золоте руно, що спочатку символізувало плодючість, багатство і вважалося запорукою добробуту, згодом стало символом високої мети. Вищих цінностей.